Всесвітній тиждень серцевого ритму, який проводиться на початку червня, створений з метою поліпшення діагностики, лікування і якості життя тих, хто страждає на аритмію. Існує перелік рекомендацій для збереження органів серцево-судинної системи в здоровому та робочому стані на багато років. Звичайно, займатися спортом – це в першу чергу. Друге – однозначно випивати ту кількість води, це 1,5-2 літри за добу чистої води. За одну добу людина, будь-яка людина повинна, доросла, з'їдати з 30% зернових, 40% овочів, 40% фруктів і 20% тваринної їжі. Такі мікроелементи, як калій, магній, а такі продукти, як збагачені натрієм, тобто сіллю, ми, звичайно, обмежуємо. Основні причини виникнення захворювань серця полягають в основному в способі життя сучасників. Варто розуміти, що малорухливий спосіб життя та шкідливі звички сприяють погіршенню здоров'я серця. Несприятливим фактором також є вживання, звичайно, куріння, алкоголю. І хочеться мені наголосити, що так само несприятливим фактором є підвищений вміст вітаміну А в ґрунті, якщо це вже було доказано, якщо проживати на площі, де є підвищений вміст вітаміну А в ґрунті, в дитини, в тих діток може формуватися вроджена вада серця. Ну, ось такі є причини основні вроджених вад серця. Слідкувати за здоров'ям одного з найважливіших органів та не шкодити йому дуже важливо, адже воно є двигуном людського організму. Я як кардіолог хочу сказати, що серце – це основний орган в нашому організмі. Це є мотор нашого організму, двигун нашого організму, який, по-перше, виконує багато функцій, по-друге, рухає кров по організму дитини, людини, який збагачує киснем і виводить вуглекислий газ по крові. Тому серце – це дійсно один з найважливіших органів в організмі людини. Тож, можливо, саме у тиждень серцевого ритму варто задуматися про здоров'я свого серця, не нехтувати застереженнями та дотримуватися рекомендацій, які здатні зміцнити серцево-судинну систему і знизити ризик розвитку її хвороб.